Наш інформаційний випуск продовжується. І далі ми говоримо про найочікуванішу подію літа для тернополян цього року, яка уже стартувала. Це музичний фестиваль «Файне місто». Отож, що цікавого зможемо ми побачити цього року на фестивалі, запитаємо в організатора, в одного з організаторів. Так, це Максим Черкашин, який зараз у нашій студії. Отож, Максиме, маємо багато фестивалів щороку. Чим відрізняється від них цей фестиваль «Файне місто»? Дякую. Цьогорічний фестиваль «Файне місто» буде найбільшим фестивалем музичним в Україні в форматі Open Air. Ми маємо 7 сцен, ми маємо 100 виконавців, ми від 12 до 15 тисяч учасників очікуємо. Окрім того, головна сцена, вона є найбільшою сценою в Україні. Фактично, масштабами також відрізняється від інших фестивалів. Окрім того, можна сказати, що це не лише музичний фестиваль, оскільки в нас є літературна сцена, є театральна сцена, в нас є різні зони, де можуть відпочити батьки з дітьми. Тобто, взагалі, це місто в місті. Угу. Знаємо, що фактично люди навіть проживають на території цього фестивалю, так? Більшість учасників фестивалю проживає саме на території. Для цього в нас є два намети, це платне і безкоштовне. І десь 90% відвідувачів фестивалю проживають саме на фестивалі. Тобто протягом 4 днів живуть фестивальним життям. І лише частина повертається в Тернопіль. До речі, навіть тернополяни також багато хто проживає в наметовому містечку, щоб не пропустити цікавинки нічного життя. Угу. Скільки людей приблизно зараз проживає у наметовому містечку? Зараз проживає близько 8 тисяч людей. Сьогодні лише другий день фестивалю, ми очікуємо також, що гості ще приїдуть, також субота, неділя, коли будуть вихідні, чимало завітає до нас людей. І, звичайно, фестивальне містечко наметове є досить великим і готове прийняти всіх бажаючих. Знаємо, що цей фестиваль має і соціальну складову, так? Звичайно, ми вже не перший рік співпрацюємо з логістичним центром допомоги бійцям АТО. Вони мають можливість продавати там власні вироби, їжу і дані кошти спрямовувати на потреби АТО. Окрім того, ми тісно співпрацюємо з організацією громадської донорів, яка допомагає, популяризує рух збору крові тим, хто це потребує. Ми надали їм декілька квитків для розіграшу, окрім того, роздаємо їхні флери. Тобто складова частина також присутня на фестивалі. Знаю, що також буде цікавий діджей, так, цього року на фестивалі. Що це за діджей, який зацікавив усіх відвідувачів? В нас є УФО-сцена, це сцена там, де виступають діджеї, можна гарно провести час, і крім того, виступають кращі українські діджеї та світові. З українських діджеїв це діджей номер один в Україні, це діджей Топольський. Окрім того, він ще є військовослужбовцем, він зараз перебуває в зоні АТО, а до нас приїде безпосередньо на фестиваль, щоб зайнятися тим, чим він займається творчістю, щоб розважити учасників, які прибудуть на наш фестиваль. Угу. Ну і, звичайно, люди хочуть якось вчасно приїхати на фестиваль, коли їм потрібно буде. Знаємо, що курсують автобуси спеціально на фестиваль, так? Для зручності наших учасників, це вже не перший рік ми так робимо, оскільки фестиваль відбувається не в місті, а трішки далі, щоб учасникам, які не тернополяни або не тернополяни, було зручно добратися. Від Збиральського кільця постійно курсує регулярно автобус, який сполучений між Тернополем та містом проведення фестивалю. Окрім того, також учасників з фестивалю можна забирати даним автобусом в Тернопіль. Окрім того, наші учасники мають можливість відвідати наше місто як туристичні об'єкти. Так само ми роздаємо флайрочки з інформацією про туристичні об'єкти області і працюємо з декількома туристичними агенціями, які вивозять наших гостей в першій половині дня, коли ще така є не дуже активна частина, вивозять в різноманітні наші туристичні локації нашої області. Це також так само туристична складова нашого заходу. Як ви вже згадували, географія фестивалю справді масштабна. Учасники з 80 країн світу. Як вдалося вам запросити стількох виконавців з різних країн, справді зі стількох країн, і скільки часу ви готували цей фестиваль? У нас загалом виконавців близько 80, від 80 до 100, тому що там є різні локації. І представлені вони справді, це не лише українці, це і Білорусь, це і Молдова, з дуб чи з дуб вчора виступав, це і Німеччина, це і Сполучені Штати Америки, і Канада, практично всі європейські країни також представлені. Тобто, якщо ми раніше казали, що «Файне місто» об'єднує Україну, то зараз, напевно, об'єднує весь світ. І окрім того, так само представлені
учасники, які приїжджають, не лише виконавці, а мається на увазі відвідувачі, вони також представлені повністю аудиторією, як українською, так і іноземною. Купують квиточки із Канади, із Америки, з Великої Британії, ми відслідковуємо ці моменти. Тобто дана подія вже не лише місцевого чи всеукраїнського масштабу, можна сказати, що це світового масштабу, направлена на те, щоб популяризувати Тернопіль і область як справді фестивальний регіон, і регіон, в який варто відвідувати як туристи. Вкотре це вже в Тернополі проводять фестиваль «Файне місто»? Це вчетверте. Угу. Скільки днів він триватиме цього року? Цього року він триває 4 дні, минулого року 3. Це, до речі, так само, чим ми відрізняємося від інших фестивалів, які переважно дводенні, трьохденні. Цього року у нас 4 фестивальні дні. І трошки розкажіть, чому саме обрали локацію наш аеропорт тернопільський, так? Ну, якщо ми говоримо про великі масштаби, має бути відповідно велика територія для того, щоб забезпечити певну кількість сцен, певну територію для наметового містечка, для інших локацій. І ми обирали, вивчали нашу область, наше місто. І якщо ми починали з острівка Чайка, який досить маленьким, вміщає буквально декілька тисяч, і вибравши аеропорт, ми знайшли таку локацію, і зараз ми пішли далі. Якщо раніше ми були на пероні аеропорту, то зараз ми на взлітних смугах, дана територія повністю задовільняє наші потреби в території, в електриці, в всіх інших моментах. Можливо, там мало тіньових зон, але ми їх робимо штучно. І крім того, зараз така погода, що тінь роблять хмари. Угу. Ну що ж, дякую вам за розмову. Бажаю, щоб ваш фестиваль пройшов успішно, якнайкраще, і залишив тільки хороші спогади у відвідувачів цього фестивалю. А я нагадаю, що у нас в гостях був один з організаторів фестивалю «Файне місто» Максим Черкашин. А ми продовжуємо наш випуск.